один музикант зі Штатів, звати його Франц Ніколай, ми з ним разом грали. Він почув цю пісню, попросив, щоб я переклав її, і ну, мені було складно насправді йому її перекласти. Але я не знав, для чого це, а тепер він опублікував свої мемуари по гастролям у Східній Європі, і це потім вийде книжка, але поки їх опублікували в журналі Noisy, по-моєму, якось так він називається. Ну, щось таке, з нойзом пов'язане. Да. І там є ці мемуари його, і він там теж є переклад цієї пісні, насправді такий трошки адаптований. Кому цікаво, можете почитати. Ну, власне, від і до, да. Якби хто запитав, що дорожче йому, безтурботне життя чи валюта? Жив у горах собі, вівці пас на коні, пів віно, їв шашлик, тепер тут. У КамАЗі лежить, ну а міг собі жить. Кілька діб, путь туди і обратно. Від і до, це коли мертвих сепарів у той самий КамАЗ влазить більше, ніж живий. Дякую. Дякую всім, леді джентльмени. Мене звати Саша Буль. Я вдячний Ігорю, який мене запросив. Я вдячний Едуарду за те, що він сьогодні ділив з нами цю сцену. І я вдячний всім вам, що ви прийшли. У нас є мерч, він є там. Там свічка горить. І там стоїть мій друг Іван. От, ви можете підходити туди. Йоу, God bless you.